ж з Дніпропетровщини. Так. Що в дитинстві вбили, на вашу думку, психолога, голову Царьову? Це просто Інна подивилася, вона під свіжим враженням, бо вона подивилася інтерв'ю з Ксенією Собчак. Недільний вечір я провела в такій кампанії телевізійній. Чесно скажу, я очікував більшого, я все ж таки чекав на якісь меми, які з'являться там, не знаю. Ну, він, ви ж розумієте, з Дніпродзержинська, частина мого округу, я був депутатом Дніпродзержинської міської ради, перетинається, і, як так сказати, коли щось там... Що він за людина, розкажіть? Ви ж, Я не близько, я знайомий, але не близько, знайомим я не можу сказати. І от в моєму такому баченні, коли ще до подій, коли він став з Загідом Красновим, такий у нас є діяч, вони розділили, як сказати, в Дніпропетровську владу всю. О, я його нам в гості покликав. До цього моменту... Що мені краще. Обережний. Та ні, я не хочу, ні. Ну, будь ласка. От. А ніби як от, ніби там. Ніби як живий, хотілося сказати, але наш, живий. Наш краєвид. Да, я думаю, що до певних моментів не можна було сказати паралель, ну таку провести, що щось там зруйнувалося в голові. Начебто все було твереза, думки твереза, все таке було. Можливо, знову ж таки, було таке збагачення дуже різке. Протиправне збагачення, дуже ну, скажімо, швидке. І це теж пополив. І воно ж на відбувалося? Ой, багато там, бізнесу. Корупцію багато бізнесу. Земельні паї, там аграрний бізнес, свині вирощували незаконно з порушенням екологічних, крав газ. Віталію, скажіть, чи не намагалися ви розслідувати це, займалися? Чого не займався? Я крав газ. Почитайте Купрій, Царьов, і що було в травні, коли я був радником. Я гуглю, а ти питай. Радником, свині Царьова наберіть. Коли я був радником. Ну, це так цікава позиція, але це великі фермі, які фактично своїми нечистотами гектари земель, ставки забруднили без очисних споруд, без нічого, воно все виливалося в річки. Свині це теж... Царьова. Ну, так, да, подивіться. Я був радником на громадських засадах міністра екології, і тому я займався безпосередньо і щодо агло, його паперова фабрика в Дніпропетровську, яка целюлозне зробила острів в Дніпрі на 4 мільйони збитків. Газ там взагалі 70-80 мільйонів, просто врізалися тупо в трубу магістральну, скраплюють газ, розумієте, крадуть. І крали, знаєте, у кого? У Фірташ. Ну, скажімо так. У Фірташ. Ну, так, так смішно, але... Ось, ну, покрали багато, там у нього заправки свої були. Так що бізнес там процвітав, але я зробив все, щоб зупинити, щоб не фінансувати тероризм. Ну, це просто було жахливо. У вас взагалі там... О, там і тітушок в свинарнику тримав Царьов, слухай. Так, там була організація в Дніпродзержинську. Ну, тітушок тримали в свинарнику Царьов, їх там пригодовували. Там трошки не так. Там є державна, ну, будівля, адміністративна будівля при цих свинарниках, і на цій адресі була зареєстрована громадська організація тітушок, антибезпреділ. Як воно так називається? Антибезпреділ? Антибезпреділ, так. Да. Такі бандюки антибезпреділ там. Антибезпреділ на агрофірмі «Дзержинець». Да. А фірма називалась «Дзержинець». Ні, ну це просто якийсь кайф, знаєш, типа. По-перше, кримінальна лексика «безпреділ», «антибезпреділ». «Антибезпреділ» на... як? «Антибезпреділ» на базі «Дзержинець». Воно. Прекрасніссимо. Не знаю, мені, такі... чесно кажучи, не смішно, сумно, тому що і бізнес то зупинили, але і люди ж пішли, розумієте, звільнилися люди тепер теж не дуже все почувають добре. Ну, на жаль, така ситуація.